Рік без зарплати. Доведені до відчаю працівники авіабудівного заводу в Харкові перекрили дорогу. Їхнє підприємство вже давно простоює, замовлень немає. Так само, як і на іншому заводі «Укроборонпромом» імені Малишева. Останній танк там зібрали 2 роки тому, а грошей люди не бачили останні 2 місяці. Що їм обіцяють, чула Світлана Шекера. Вони втомилися чекати. Працівники Харківського авіаційного заводу перекрили Білгородське шосе, вимагають виплатити їм зароблене і дати працювати. Я вам ще раз повторяю, завод знаходиться в стадії банкротства. Завод, у завода 4 мільярда задовженості. Ми повинні знайти реальних заказчиків. Ми прекрасно розуміємо, що після того, як ми втратили практично всі внешні закази, ми повинні знайти, в першу чергу, заказчика внутрішнього. Нам що робити? Робочим, простим, що робити? Завод заборгував працівникам зарплату за 7 років. Не відраховує підприємство ні копійчини і в пенсійний фонд. Заробітна плата не платиться з ноября 2014 року, задовженість. В настоящее время они платили, начали платить текущую вроде как, но последний раз нам заплатили за март 2020 года. Год мы вообще не получаем. Если не нужен авиационный, закройте, распустите людей, не мучьте людей. Страдают люди, не доедают, без зарплаты. Цими днями в Харкові з візитом представники концерну «Укроборонпром», до якого входить і авіазавод. Вони пояснюють, іноземні ринки втрачені, а літак Ан-74, який тут виготовляють, могли б замовляти в Міноборони або МВС. Та це справа не швидка і дуже затратна. Треба, щоб вони теж були імпортозаміщені. Це десь 100-150 мільйонів доларів на те, щоб розробити нову конструкторську документацію на Ан-74. Без підтримки інвестора неможливо. Внутрішнього, зовнішнього, ну, держава не знайде ці кошти. Тому що це 3 роки, мінімум 3 роки розробка документації, виготовлення дослідних зразків, знову ж таки, державні випробування, постановка на озброєння. Тож кажуть, шукатимуть інвестора і водночас не відкидають, що авіазавод продадуть. На ще одному державному підприємстві, танковому заводі імені Малишева, теж 2 місяці не платять зарплати. Люди звільняються. Ну, вообще сидим без денег, по-хорошему чему. В данный момент я получил вчера 25% за февраль, это 444 гривны. Больше 2 месяцев уже не выплачивают зарплаты. За первый квартал уволилось 184 человека. У складального цеху танкового завода тиша. Когда закончились тайские контракты, и все остановилось. Ну, нету заказов, нету. Наша армия не хочет заказывать. Им, наверное, легше купити, як все це робиться. Ми краще купимо, ніж самі зробимо. Колектив писав листи та звернення до президента. Приїхали представники «Укроборонпрому». Людям пояснили, терпіти лишилося недовго, бо тривають переговори з Єгиптом, сподіваються на великий контракт із Пакистаном, на запчастини до наших же танків, які постачали чверть століття тому. Півтора місяця назад, під час виставки «Айдекс» в Абу-Дабі, нами був укладений з нашими іноземними партнерами контракт щодо поставки комплектів запасних частин вони саме для капітального ремонту першої партії цих 320 танків. В середині травня ми сподіваємося отримати авансовий платіж, і там буде значна сума, яка забезпечить як мінімум на півроку завантажене з підприємства. Директор заводу Малишева сподівається зацікавити українське оборонне відомство новими розробками. Є такі дослідницько-конструкторські роботи, це «Краб» і «Бастіон». Ми разом з ними зараз працюємо над ними. Я впевнений, що наше Міністерство оборони буде замовляти от цей красень для нашої армії. Працівники кажуть, якщо в обіцяний термін ситуація не зміниться, акції протесту поновлять. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».